Пам'яті заслуженої артистки України Оксани Затварської в Івано-Франківську відбувся третій відкритий конкурс молодих акторів. Рамки конкурсу, який був започаткований родиною акторки ще за її життя, стали набагато ширшими. І є надія, що він незабаром стане всеукраїнським. 16 вересня цього року Оксана Іларіонівна Затварська пішла у вічність. Залишила по собі дітей, внуків, правнуків і пам'ять, добру і світлу. Цього року конкурс молодих акторів зібрав на Івано-Франківській сцені більше 70 учасників з різних куточків України. Це молоді актори театрів, студенти театральних вузів не тільки з Прикарпаття, а й зі Львова, Києва, Запоріжжя, з різних куточків України. Організатори і творці цього цікавого мистецького заходу – родина Оксани Затварської. Дуже любили свою бабусю, завжди вчилися в неї добру, справедливості, доброго ставлення до людей, доброзичливості. Вона завжди нам це прививала, і мені, і моїй сестрі, і всім людей, і всім людям, яких вона завжди знала, до неї завжди тягнулися люди, і знайомі, і незнайомі, як до актриси, як до людини, як до жінки. І, звичайно, вона залишиться в моїй пам'яті назавжди. Її називали примадонною Коломийського театру. Душа Оксани Іларіонівни Затварської з небес радіє за талановиту театральну юнь України.